У четверг Славутич знову зустрічав команду Міжнародного благодійного фонду АСІМ на чолі з засновником фонду Кристіаном Карером, президентом фондом України Тетяною Гребенщиковою та кілька машин з благодійною допомогою для переселенців та медикаментами для славутичан. І поки волонтери розвантажували величезну фуру, ми поспілкувалися з Кристіаном Карером та Тетяною Гребенщиковою, одразу подякувавши йому за сюрприз минулого візиту – переносний УЗД. А він з посмішкою відповів, що й цього разу будуть сюрпризи. Традиційно. У фіналі зустрічі біля лікарні. Але раніше він хотів би подивитися, як працює подарунок з минулого візиту. Malheureusement, la guerre est pas finie. К сожалению, война ещё не закончена и много временно перемещённых лиц, которые приезжают к вам, очень сложно, потому что очень многие не будут иметь отопление. И в этот раз мы привезли не просто палеты с продуктами питания, а на самом деле наши продуктовые наборы, которые рассчитаны на семью. Хочется подчеркнуть, что производство всей продукции именно Украина, которая позволяет как минимум 2-3 человекам на целый месяц иметь необходимое по калориям и по весу. Тут около 10 килограмм эта коробочка весит. И в этот раз мы привезли это 1020 коробок, то есть это 1020 семей. На самом деле скорая помощь очень сейчас во многих местах. Это и Харьков. Мы передавали помощь, это люди были с Изюма. Также администрация Луганской области, которая обращается, и Донецкая. Поэтому уже временно перемещенных лицам, то есть тоже помогаем то, что аккуратненько. К сожалению, там территории уже практически ничего не осталось, но временно перемещенные лица, которые находятся и в Харьковской, и в Полтавской области. От себя еще добавлю, что стараемся все равно, прежде чем вести, общаться непосредственно с местными, для того, чтобы понимать, что нужно, да, и касательно медикаментов, расходника, и касательно гигиены, и касательно памперсов, и касательно продуктов питания, генераторы, солнечные лампы сейчас зарядка идет на мобильный. Привезли в этот раз мы еще и цистерны для воды. Там є на 1000 літрів і на 10 літрів. Цікаво, що Христиан за всім дуже уважно спостерігав і особисто передав до рук Олександра Лінкевича документацію на дизельний генератор, пояснюючи, що для нього є додаткове обладнання. Вже трохи пізніше ми бачили, як ніжно цю документацію тримав директор лікарні. Саме для неї і був перевезений генератор. Двома швидкими медикаменти, предмети гігієни були перевезені до нашої лікарні. Але найдовше розвантажували продукти, набори для переселенців. Міжнародний благодійний фонд АСІМ Україна вже вдруге приїжджає до міста Славутича з благодійною допомогою. На даний сьогодні це благодійна допомога для переселенців, які прибувають до міста Славутича. В нас частина переселенців вже прибула. І ще ми очікуємо переселенців з Енергодару. Тому це продуктові набори саме для переселенців з Енергодару. Також є медикаменти для нашої лікарні. Їх передано, ви бачили, для лікарні, головний лікар приймав ці ліки. І також цей благодійний фонд минулого разу подарував нашій лікарні УЗД-апарат, який використовується лікарнею. І сьогодні ми разом з представниками АСІМ Україна побачимо, відвідуємо лікарню і побачимо в роботі цей апарат. Тому щира дяка працівникам благодійного міжнародного фонду АСІМ Україна, які опікуються містом Слободич і не залишають нас наодинці в цей складний для країни час. Разом ми переможемо, віримо в ЗСУ, все буде Україна. А обіцяний сюрприз директор лікарні отримав особисто до рук біля головного корпусу. О, це так, да. Это аптеки? Да. Видел. Класс.
Опа. Это видеоларингоскоп для работы в условиях операционной и в условиях отделения интенсивной терапии. Очень-очень-очень-очень полезная, очень классная, очень новая, отличная вещь. Прям красота. Это не только интенсивная терапия, это aussi pour ORL. Оториноларингологист. Лор. Лор. Лоры, да, которые используют, потому что очень часто. Ну, то есть все, что касается, это очень... У нас анестезиологи в основном всем этим занимаются. Да, но это не только анестезиолог. Это, это всем. Это лор, один на лор, один... Один. На это, то есть поэтому хорошо. Два. Обязательно. Хорошо? Да, да, спасибо большое. Ну, это как мобильный телефон. Да, я понимаю, да. На USB, угу. Здесь фотографии и USB и тоже, видео, угу. И потом на флеш. Компьютер, так, на я понимаю. Флеш, это, можно да, будет это новые технологии. Обмениваться. И это гарантия здесь, на Украине, как УЗИ. Угу. Окей, калибраж здесь и гарантия здесь, на Украине. Отлично, спасибо большое, спасибо. Вот сюрприз вам. Отличный такой. Отличный сюрприз. Я прям счастлив. Да, конечно. Я педиатр, я знаю, это очень-очень важно. Очень-очень, да. На дети это... Потому что у нас есть старые, обычные оптические клинки, ага. Детские. Но здесь это не старые. Видео, да. Плюс это премиум класс. Тут же офіційно підписали документи, акти передачі, а вже після цього невелика екскурсія по лікарні. І на початку зайшли до кабінету з УЗД, де працює сюрприз з травневого візиту. Крістіан поцікавився, як справи з МРТ, але, на жаль, відповідь невтішна. Він не підлягає ремонту, занадто стара модель, і вона себе зжила. Минулого разу, коли у нас були французькі гості, ще не працювало відділення екстреної медицини, але за минулі 4 місяці відділення реанімації вже переїхало на перший поверх, і приймальне відділення теж працює у новому приміщенні. А поки гостей повели на 5-й поверх, де будуть розміщуватись переселенці з Енергодару, ми поспілкувалися з директором лікарні, щоб почути відповідь на запитання, чи сподобався йому сюрприз від гостей. Так, звичайно, дуже задоволений. Нам привезли два відеоларингоскопи з наборами клінків для надання медичної допомоги. Один піде у відділення інтенсивної терапії та оперблока. Другий піде для роботи отоларингологів, для проведення процедур, які необхідні. Тобто, в принципі, дуже корисна, дуже необхідна річ у роботі, яка спростить життя лікарів, думаю, багаторазово. Тому що це краще, ніж працювати з тією технікою, яка, скажімо так, застаріла. А це все ж таки сучасніше. А Бог любить троїцю. Вони ще раз приїдуть? Я думаю, що приїдуть. Відвіданням лікарні Крістіан та його колеги залишились задоволеними. І особливо ремонтом. Так що третій візит до Славутича, думаю, буде. А Міжнародному медичному благодійному фонду ISCM треба віддати належне. Вони молодці та виконують усі свої обіцянки.